Знищено 47 із 55 ракет, запущених по Україні. Залужний. Мова йде про ракети повітряного та морського базування Х-101, Х-555, Х-47, Кинжал, Калібр та Х-59. Пуски з літаків Ту-95 та Су-35, МіГ-31К та кораблів з акваторії Чорного моря. Підрозділи угруповання сил та засобів оборони Києва продовжують удосконалення інженерного обладнання рубежів оборони міста Київ та Київської області. Заступник командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Павлюка продовжується та встановлення та обладнання вогневих споруд на ймовірних шляхах просування противника. Крім того, триває процес обладнання укриттів для захисту особового складу. Авдіївка після ракетної атаки РФ. ЧВК «Вагнер» визнано міжнародною злочинною організацією. Білий Дім підтвердив, що Мінфін США визнає «Вагнер» міжнародною злочинною організацією та ухвалить санкції проти неї. СБУ затримало російського агента, який наводив ворожі ракети на енергооб'єкти Одеси. Поплічник агресора збирав інформацію про розміщення підрозділів сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури на території регіону. Насамперед він намагався виявити бойові позиції української системи протиповітряної оборони. Крім того, агента цікавили точні локації місцевих об'єктів енергетики. І за таку роботу колаборант отримував 70 тисяч гривень на місяць. Новини світу. Компанія Multec представила бездротовий мікрофон для геймерів. Це мікрофон, який одягається на нижню частину обличчя і глушить сторонні звуки. Коштує це диво $200.